Щойно завершилось виїзне засідання Ради національної безпеки та оборони. Його провели в Краматорську на Донеччині. Розглянули 8 питань, серед них безпека державного кордону та медицина. З наступного року зростуть зарплати лікарям, розповів на брифінгу секретар РНБО Олексій Данілов. Говорили також про контроль за чистотою водойм. У населених пунктах із централізованим водопостачанням з'явиться публічний моніторинг якості питної води. Окрім того, на засіданні вперше за 30 років ухвалили стратегію зовнішнього розвитку та обговорили проблеми у газотранспортній системі та енергосекторі. Ми маємо в 23-му році об'єднатися з європейської системи. Це дуже складна технологічна процедура. Російська Федерація буде докладати максимум зусиль для того, щоб це не відбулося. Вони не хочуть нас відпускати з цього енергетичного нашого, скажімо так, пулу для того, щоб ми були в європейській родині. Але наше завдання зробити все від нас залежне, щоб ми таки стали в єдиному енергетичному пулі. Це буде наша енергетична безпека. Перед засіданням РНБО президент Володимир Зеленський відвідав Авдіївку, яку рівно 7 років тому українські військові звільнили від російських окупантів. За час оборони міста загинула майже сотня наших воїнів, а кілька сотень були поранені. Володимир Зеленський поклав квіти до меморіалу пам'яті воїнів операції Об'єднаних сил антитерористичної операції. Також глава держави представив нового командувача Об'єднаних сил Олександра Павлюка. Гідне вшанування пам'яті наших українських героїв вважаю наш обов'язок. Всім доблесним українським воїнам я хочу подякувати щиро за те, що ви надійно обороните наші кордони, нашу незалежність, мирне життя для всіх українських громадян.